Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо висвітлювати шлях українських шахісток на великій швейцарці, що проходить на острові Мен в цьому відео. В центрі нашої уваги буде екс-чемпіонка світу, харків'янка, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна, яка в шостому турі грала проти російської шахістки, також міжнародного гросмейстера Валентини Гуніної. Слід зазначити, що Анна Ушеніна в п'яти попередніх турах зробила п'ять нічиїх. Ось така королева нічиїх з України. До речі, абсолютно такий же результат продемонстрував в відкритому турнірі інший українець Руслан Пономарьов. але про нього мова піде в іншому відео. В шостому турі Анні Ушеніній вдалося перервати цю серію. Звісно, як ви розумієте, можна перервати її двома шляхами. Або виграти партію, або програти. Який з цих двох варіантів, врешті-решт, був реалізований? Ми з вами дізнаємось, додивившись це відео до кінця. Отже, Д4 зіграла Анна у відповідь Валентіна зіграла Д5, С4, 6, це слов'янський захист. Кінь Ф3, кінь ф 6, кінь С3, ДЦ і А 4, Слон Ф5. Суперниці розігрують так званий голландський або ж головний варіант слов'янського захисту, відомий вже досить давно. Білі грають кінь Е5, ідея зрозуміла, піти F3 та Е4. Чорні атакують коня, той відходить на С4, забираючи пішака, ферзь С7 і 3, плануючи фенкетувати білопольного слона і розвинути Чорнопольного на F4. Тому Гуніна ставить пішака на е 5 після взяття кінь Е5 зв'язка, але захист і слон Ж2. На дошці виникла табія цього варіанту. Позиція, яка зустрічалася сотні разів в партіях дуже сильних шахістів. Тут чорні могли попередньо укріпити коня ходом f 6 і після рокіровки зіграти ж 5 Але в нашому поєдинку російська шахістка відразу грає ж 5 нападаючи на слона. І тут основним є хід коня на е3, атакуючи слона. Варіанти кінь Е5 та слон Е5 не обіцяють білим великої переваги. А в нашій партії після кінь е3 відбувся розмін слонів. Чорні зробили довгу рокіровку, білі зіграли ферзь С2, і після розміну на g3 А5 ушеніна рокерувала на королівський фланг. Звісно, білі прагнуть створити атаку на ферзовому фланзі, де позиція чорного короля не виглядає такою вже безпечною. Однак зробити це не так вже й просто, оскільки у чорних є непогані можливості контргри. Передусім, це можливість створити свою атаку на фланзі королівському. І Гуніна на це не тякає, граючи аж 5. Білі грають по центру, кінь це 5 розмін на d8, тура d 1 і виявляється, що ось тепер на 19 му ході чорні демонструють новий хід. Раніше зустрічалося ферзь f 6 тримаючи під тиском коня f 5 чорні заважають маневру кінь e 4 Але росіянка зіграла гірше, вона пішла на c 7 і українська шахістка ставить коня на e4, досягаючи розміну і збільшує свою позиційну перевагу. Після слон c 5 Е3, король b 8 тура c 1 слон відходить, тура d 1 F6 грають чорні, укріплюючи коня. І білі нарешті грають b 4 відкриваючи вертикаль на ферзовому фланзі. Чорні грають тура d 8 прагнучи розмінами загасити атаку білих, яка вже ось ось почнеться. Але Тура b 1 грає у Шеніна, тура d 2 розмін на А5 і кінь d 4 Чорні грають слон С3, кінь Б3, нападаючи на туру, і тут вже серйозна помилка від чорних. Треба було зіграти тура Е2, щоб на слон F1 відійти турою на Е1. І після розміну у білих лише невелика перевага. Але чорні зіграли тура Б2, досягли розміну тур відразу, однак білі грають ферзь Б4, дуже неприємний рентген, король а7, а5, кінь d7, і тут вже неточний хід від Українки. Як підказує комп'ютер, краще було білим зберегти коня, піти на d2, далі на С4 дуже стійка позиція для легкої фігури білих. Далі в певний момент можна зіграти F4 і комбінувати можливість створення прохідного пішака в центрі та атаку на Чорного короля. Однак Ушеніна вирішила розміняти коней, зіграла кінь c 5 слон e 5 взяття на D7, шах, король Б8 і А6. Вочевидь, білі сподівалися, що в цьому закінченні з різноколірними слонами при ферзях у них буде потужна ініціатива, але все ж на дошці фігур не так вже й багато. І чорні мають можливість успішно захиститися. Поки що Гуніна грає точно. Вона ставить ферзя на c 7 після ферзь b3, b5, ферзь e 6 і чорні сміливо грають короля 7. Після взяття стають королем під відкритий шах. Але якогось плідного відскоку слона у білих немає. Тому контрольним ходом у Шені награє ферзь d5, нападаючи на b5, але захист після слон d7 шах король g2, ферзь b2, знову захищаючи пішака, білі грають ферзь f3, нападаючи на пішака h5. Звісно, грати Б4 чорні тут не можуть, оскільки пішак повинен стояти на Б5, за ним чорний король ховається від мату. Ну а тут ферзь С 6 після ходу короля С7, слон С8, і білі виграють прямою атакою на ворожого короля. Тому Гуніна зіграла король Б 6 і тут дивна ситуація. Чомусь Українка все ж вирішила не брати пішака на h 5 Хоча це цілком можна було зробити. Звісно, у чорних є контршанси, пов'язані з просуванням пішака Б, але вони і так були б. А запастися матеріалом в Еншпілі було дуже непогано. Однак Ушеніна зіграла слон є 8. Вона, вочевидь, хоче забрати цього пішака слону, вважаючи, що він приречений. Дійсно, врешті-решт українці вдається поласувати цим пішаком, але лише після розміну ферзів. Гуні награє ферзь С2, ферзь Д5, ферзь С5, шах, ферзь Д6 і ферзь Б3. Білі намагаються уникнути розміну ферзів, нападаючи на пішака Б5, але захист знову шах, прогресу немає, тому Українка вирішує перейти до дуже цікавого еншпілю з різноколірними слонами. Лише ці дві легкі фігури на дошці, звісно, окрім королів. Ну і пішаки, один з яких йде вперед. Отже, білі отримали пішакову більшість на королівському фланзі. В принципі, можливість отримання двох зв'язаних пішаків теж є. Пішак Б чорних не такий вже небезпечний, тому що його спокійно можна контролювати слоном. Важливо, що допомогти своєму пішаку королем чорні не в змозі. Якщо зіграти на С5, то незрозуміло, куди далі. На шляху чорного короля бар'єр. Ну а якщо піти на А5, то, звісно, слон Б3. Тому король c 6 грають чорні, король F3, і тут починаються помилки. Все ж, незважаючи на те, що цей еншпіль здається простим, у нього дуже багато підводних каменів. І один з них ми бачимо зараз. Чорним треба було вирішити, як розташувати свої фігури слона та короля, щоб стримувати пішакову масу білих на королівському фланзі і в центрі. Треба було зберегти слона на діагоналі h2b8 і просто відійти на b8. Подивіться, як тут чорні роблять нічию. Король Е4, король d6, король f5, король е 7 слон відходить, і тут єдиний хід слон А7. Дуже важливий та повчальний прийом, так звані пішаки під прицілом. Ми не можемо зараз рушити ані пішака Ф, ані пішака Є, e, тому що слон на них нападає. Тому треба грати ж 4, далі ж 5 Білі досягають свого, утворюють пару зв'язаних прохідних пішаків, але чорні все ж встигають побудувати непрохідний захист. Білі зобов'язані зіграти король f 4 після відходу слон Б6, інакше пішаки не просунеш вперед. А чорні грають тепер слон С5, після F3 грають король f 6 Е4. Шах, король ж4, слон С7, і тепер слон, повернувшись на діагональ H2B8, просто стоїть і білі не можуть досягти прогресу. Треба, звісно, грати Ф4, але слон b8. Зіграти е 5 не вдається, тому що чорні просто заберуть. Ну а обійти королем ось так, і далі просунути пішака Є, е, захищаючи його ще й королем, не вдається, тому що пішак F4 під ударом. Ось в цьому і полягає правильність розташування на діагоналі H2, B8. Це досить давно відомі захисні принципи, які свого часу віднайшов ще Зігбер Тараш. Але Валентіна Гуніна грає слон Е5. Білі ставлять короля на Е4, і слон чорних відходить на С3, залишаючи важливу діагональ h2b8. Вочевидь, чорні хочуть зайти до пішаків з тилу. І тут цікаво, що білим треба було дозволити зіграти слон е 1 Граючи король f5, слон е 1 f4, після взяття забираємо на f6, і чорні тут програють, оскільки не можуть поставити короля на шляху прохідних пішаків білих. Звісно, намагання якось просунути свого пішака за допомогою короля блокується ходом слон Б3. Далі король є 5 слон в 2, є 4, і поступово просуваючи пішаки при бічному розташуванні чорного короля, білі виграють. Однак вже Анна Ушеніна помиляється, грає Ф3. І тут Валентіна Гуніна відповідає помилкою: як ми бачимо, досить непростим виявився цей еншпіль для розігрування. Краще було піти слон Д2, знову ж таки чіпляючись за білі пішаки. І якщо тут зіграти король f 5, після взяття далі F2, G4, слон F2, ж4, слон e 3 5 і король Д7, начебто і тут бічне розташування королів, але справа в тому, що після ж 6 є шах, і на король f 5, король є 7. Чорним вдалося створити блокаду по чорних полях. І врешті-решт вони досягають нічиєї, яка була б навіть за відсутності пішака Б4. Однак Гуніна помиляється у відповідь, зігравши король Д6, начебто непоганий хід, чорні хочуть зіграти король Е7, але слон Б3 після слон Д2, король F5, і тут вирішальна вже помилка з боку Гуніної. Треба було все ж таки забрати на Е3, переходячи до ось такої позиції. Шах. Якщо білі грають король 7, то, звісно, король Е5, на F4, король f5, слон e6, король e4, і білі пішаки далекі від своїх фігур, чорні ними поласують. Тому треба грати король f5, але тут король e7. На f4, слон f2, знову нападаючи на пішаки ззаду, g5, король f8, і чорні встигають переставити короля на g7. F5, слон d4, не даючи зіграти f6, темп в темп. Чорні встигають зробити, що їм потрібно. Ну, звісно, на діагональ h4, d8 переставити слона чорні не встигають, скільки буде F6, але атакуючи пішаки з тилу, чорні також досягають нічиєї. Слон c 3 король e 4 План зрозумілий, але слон d2. Якщо зіграти g6, то блокада по чорних полях. А якщо f 6, то король g6. Далі забираємо пішака g5, і це нічия. Втім, Валентіна Гуніна в цій партії помилилася останньою. Вона зіграла король Е7, після е 4 слон Е3 Ф4, слон F2, білі грають G4, і тепер у них є вибір. Можна зіграти як Е5, отримуючи прохідні по вертикалях F і G, так і G5, отримуючи прохідні, які ближче до центру. Якраз другий варіант і обирає ушеніна. Після слон е 3 Вона грає G5. Забираємо, король б'є g5, король f8, король f5, король g7, начебто і тут чорні повинні захиститися, але ні, після король e 5, король g6, f5. Якщо повернутися назад, то f6 шах, далі король e 6, і чорні не можуть врятуватися на слона 6, E5, слон f 8 шах, відтісняючи короля, король f 7, і чорний король знаходиться позаду прохідних пішаків білих, білі просто. Загрожують забрати слона, можуть просто пішака Є е рухати, якщо слон відійде. Це програна позиція. Приблизно таку ж ситуацію ми з вами отримали в партії. Після король g5f6, слон b6, король e 6 король F4, E5, і чорні просто не встигають забрати пішака Є е і зупинити пішака F. Після король g5f7, слон c 5 Король D7 зіграла Шеніна, ідея зрозуміла, і тут Гуніна здалася, оскільки після король g6, e6, король f6, білі просто зіграють король e8, пішак Е захищений слоном, ну а пішак F іде вперед. Треба буде віддати слона, і чорні програють. До речі, в цій ситуації рельєфно видно ще один принцип розігрування закінчень з різноколірними слонами так званий принцип однієї діагоналі. Білий слон, стоячи на Б3, не лише захищає свого пішака, але й блокує ворожого пішака. Тут немає жодних штанів, тому білі без проблем виграють. Ось така дуже важка партія, яка вирішилася в закінченні з різноколірними слонами. Анна Ушеніна виграла цей поєдинок і перервала серію з п'яти нічиїх перемогою, що дуже приємно. Побажаємо Анні подальших перемог. В принципі, якщо розвинути цей успіх. А час на це ще є, то виникне можливість поборотися за найвищі сходинки в турнірній таблиці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!